Розовое что? Не то, что мои бедные. Привет, красавец, привет. Вот именно. Что, любовник пишет? Да. Такс. Все. Я таке згадала. Водофони тільки пишу. Да. Ну вже ж. Так, тільки водофон. Такс. Все. Значить, всі мене це, значить так. Значить так. Тобі Водафон вже не пише. Все, Діна, я тебе люблю. Я тебе люблю. Оце я розумію, дякую. Хоч хтось мене підтримує тут. В хорошому плані я тебе люблю. Максим. Про що ти думаєш, Максим? Ну так, кому я нафіг над? О Боже, все. Так. Все. Сама ти Клава. Яка Клава? А! Слухай, що ти такий борзий став? Максим, ой, Боже, Максим, Діма, я не поняла, це що таке? Слухай, я теж зараз борзий стану. Я вмію. Якщо сумніваєшся, ті сопелька. І, да? Так. На супліках.